спортивні змагання та спільний відпочинок. 25 вересня в мальовничому урочищі села Заїзд студенти Прилуцького педагогічного коледжу відзначили День ментального здоров'я. Захід об'єднав здобувачів освіти з різних спеціальностей та курсів. На учасників чекала насичена і різноманітна програма. Перетягування канату, підняття гантелей над головою, жонглювання футбольним м'ячем. Також всі з азартом брали участь у змаганнях з волейболу та бадмінтону. Після активних конкурсів кожна група готувала пікнік, а ситний куліш від адміністрації педколеджу об'єднав студентів та викладачів за спільним столом.